Вона обіймає свого чоловіка та обіцяє повернутися якнайшвидше. Це жителька Плох Тетяна з міста, яке окуповано російськими військами. Жінка разом з родиною виїхала у квітні. 3 місяці жила у Запоріжжі, але разом із 2 маленькими дітками – однорічною Машею та 6-річним Дмитром – нині вирішила їхати далі. Ви їдете до Пшемишля? Поки так. Потім на Ізраїль. Поки так, їдемо до Пшемишля, а потім до Ізраїлю. Поїдемо спочатку у гості, а потім будемо дивитися за обставинами. Шкіл немає, садочків немає, лікарні немає, у Пологах важка ситуація. Продуктів немає, стріляють. За місяць сподіваємося назад, квитки вже є. Головне, щоб було тихо і спокійно. Надія та Анатолій також із Полог. Подружжя їде до доньки до Німеччини. Про своє рідне місто не можуть згадувати без сліз. Братія. Вони десь у Запоріжжі? Ні, там. Брат там залишився. Йому 71 рік. Ми приїхали до Запоріжжя, побули тут трохи, а тепер їдемо далі. Від доброго не тікають. Потяг із Запоріжжя до Пшемишля їздить щодня. Цей маршрут відкрили на початку червня. У складі поїзда 10 вагонів. Це близько 400 місць. І вільних майже ніколи не буває, розповідає провідник потягу Віктор Бущак. Більшість пасажирів – жінки разом із дітьми. Мами з дітьми їдуть, і коли батьки зустрічають, вертаються. Це найбільше запам'ятовується, коли родина повертається до батька. Люди, які відсюди уїжджають, які вони мають в цьому потребу, і вони не просто уїжджають із війни. Люди, які проживають, виходять із евакуйованої місць. В основному тут їдуть жіночки із дітьми, ви саме бачите, чоловіків дуже мало. І так же саме зараз у нас 100%, 100% завантаження потягу, глядячи, і на зворотньому повертаються теж жіночки і діти, які, мабуть, ще і рано ще повертаються. Але вони там повиїжджали, спілкуються з ними, вони виїхали в лютому місяці, 4 місяці вони знаходяться там. Це дуже довго, ну, дуже довго і дуже тяжко, дуже. Люди всі кажуть, ми хочемо додому, як не тяжко в нас тут, то ми хочемо додому. Окрім потягу Запоріжжя-Пшемишль, евакуюватися люди мають змогу і безоплатно. Наразі є у нас евакуаційний не потяг, а евакуаційні вагони, які чіпляються до поїзда 120-го Запоріжжя-Львів щоденно. Кількість вагонів – це від 3 до 5, в залежності від кількості пасажирів, які у нас відправляються та сідають на шляху прямування поїзда. Середньодобове відправлення у нас пасажирів евакуацію в цих евакуаційних вагонах близько зараз 100 чоловік, десь так. Це значно менше, ніж було на початку війни, бо та цифра тоді складалася від 3 до 10 тисяч за добу. За словами Тетяни Завіщаної, з початку війни середньодобове відправлення потягів скоротилося втричі. Зокрема, закритими залишаються маршрути, які прямували на південь країни. З 26 липня буде поновлено курсування потягу до станції Ужгород, котрий до цього прямував лише до Львова. А з 29 липня почне курсувати потяг Харків-Одеса. Юлія Сенак, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.